Вітання усім, хто прагне вражень і свіжих емоцій. Україна здатна ними ділитися. І це перевірено командою Tour de Ukraine наживо. Поїхали! Сьогодні шлях наш лежить до табору тамплієрів, могутнього форту, колишньої резиденції польського короля, в'язниці майже зі столітньою історією і китайського палацу. Все це у різні часи було і дещо досі є на території красивого і гідно збереженого Золочівського замку. Золочівський є одним з тих, що утворюють так звану золоту замкову підкову Львівщини. Він знаходиться у 70 кілометрах від міста Лева і у самому центрі містечка Золочів. Китайський палац на території давньої Галичини. Як вам поєднання? Один із небагатьох таких в Європі і єдиний в Україні у Золочівському замку. У ті часи Європа просто марила усім китайським. І за однією з версій, король Ян Собеський також не втримався, створив шматочок Азії для своєї дружини. У 18 столітті Золочівський був однією з резиденцій, одночасно фортом королівської родини Собеських. Але оборонна історія цього місця припала глибоким, ще середньовічним пилом. Колись на місці замку стояв табір лицарів-тамплієрів. Там знайшли дивні камені з їхніми письменами. Дістатися з Золочева доволі легко. Автобусом чи автівкою – вибір за вами. Найшвидше від Львова чи Тернополя. Замок давно функціонує як музей та галерея, тож потрапити туди туристові зовсім просто. Придбайте квиток і ви в гостях у Собеських. Заїхати на Захід Фест і проїхатися всією замковою підковою Львівщини – це все так близько. Набирайте Золочівський замок на порталі «Зручно Тревел» і рушайте. Прощаюся з вами рівно на тиждень і тільки для того, щоб прокласти новий цікавий маршрут. Па!